У Кам'янському мінус капремонт, плюс оновлена поліклініка. У місті після оновлення відкрили амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Тут на третьому поверсі повністю відремонтували внутрішні приміщення, кабінети щеплень, замінили вікна, двері, стелю, підлогу, труби теплопостачання. Створили необхідні умови для людей з обмеженими можливостями, оновили систему електропостачання, облаштували прийомні кабінети та палати для денного перебування. За кошти міського бюджету закупили нові меблі, бактерицидні лампи, медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет придбали меблі та кондиціонери. Відкрили відремонтовану амбулаторію, яка стане початком взагалі глобальної реконструкції цього лікувального закладу. Ми дуже вдячні також міському голові за те, що в рамках співфінансування по цьому проекту було закуплено і обладнання, і ліжка, меблі, які необхідні для функціонування амбулаторії. Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішній приміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну. Відремонтували амбулаторію у співпраці з фондом у рамках програми «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сільської медицини». Програма фінансується урядом Німеччини. Працюємо вже разом з 2015 року, це вже третій проєкт, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер 7 на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто. Успіх субпроєкту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця. Всього в амбулаторії Кам'янського нині працює 9 лікарів загальної практики сімейної медицини та лікар-терапевт денного стаціонару. Тут отримують медичну допомогу майже 11 тисяч мешканців, з них понад 2,5 тисячі дітей та понад сотня переселенців.